Омріяний берег. Біженці, які майже 3 тижні чекали на кораблі у морі, врешті зійшли на італійський берег. Чому країна не хотіла приймати судно і як вирішити кризу мігрантів, пропонує Берлін. Тетяна Логунова розкаже. Обійми, аплодисменти, пісні. На борту судна Open Arms справжнє свято. Його пасажири, врятовані у Середземному морі біженці, щойно дізналися, вони скоро зійдуть на берег. Італійська прокуратура ухвалила рішення заарештувати корабель і негайно евакуювати мігрантів. А отже, судно може зайти у порт острова Лампедуза. І ось нарешті берег. Під наглядом карабінерів корабель залишають 83 мігранти. Деякі через травми і слабкість не можуть йти без сторонньої допомоги. До себе врятованих людей заберуть Німеччина, Португалія, Люксембург, Іспанія та Франція. Судно Open Arms, яке належить іспанській благодійній неурядовій організації, дрейфувало біля берегів Італії 19 днів. Разом із людьми, яких команда врятувала у Середземному морі ще на початку серпня. Атмосфера на борту щодень ставала дедалі критичнішою. Біженці настільки психічно виснажилися, що почали без рятувальних жилетів стрибати у воду, сподіваючись самотужки дістатися берега. Майже 3 тижні Італія відмовлялася приймати корабель, попри те, що кілька європейських країн зголосилися забрати до себе врятованих біженців. Врешті-решт, кілька днів тому свій порт запропонувала Іспанія. Але на цей раз відмовився вже екіпаж Open Arms. Мовляв, пасажири просто не витримають ще однієї подорожі в таких умовах. Тоді офіційний Мадрид направив до берегів Італії корабель берегової охорони, щоб він забрав мігрантів на Майорку. Судно мало прибути завтра. Ми вирішили втрутитися, тому що маємо справу з надзвичайною гуманітарною ситуацією. Це драма. Іспанія, країна, що завжди проявляє солідарність, не може не помічати її. Ми наголошуємо на необхідності політичного вирішення цього питання, адже воно стосується усього Європейського Союзу. Міграційна криза триває в ЄС вже 4-й рік. Вона почалася після загострення подій на Близькому Сході. З того часу до Євросоюзу прибули кілька мільйонів мігрантів. Частина переправляються морем, сотні гинуть, так і не діставшись берега. Порятунком людей у морі займалася державна місія ЄС «Софія». Утім, навесні програму згорнули, адже країни Євросоюзу не змогли домовитися, хто обратиме скільки мігрантів. Тепер Берлін пропонує знову створити подібну державну програму. Втім, чи погодяться партнери, поки невідомо. Досі не знайдено компромісу і в питанні загальних квот на прийом біженців, які прибувають до Євросоюзу. Країни Східної Європи виступають категорично проти їх введення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».